У ході стислої урочистої церемонії відкриття свята, яке в першу чергу було адресоване уболівальникам, які попри обмежене анонсування події із-за інформаційного вакууму, що утворився внаслідок новорічних свят, вщент заповнили трибуни палацу культурно-спортивного комплексу «Шиннік», делегація футболістів виявилася наймалочисельнішою. Втім, на те були об'єктивні причини. Гравці перед вильотом на перший тренувальний збір до Об'єднаних Арабських Еміратів проходили медичний огляд, і навіть за великого бажання взяти участь і перемогти, багато з них просто не встигали вчасно прибути, адже необхідно було обов'язково відвідати лікарів. Хочеться виграти, побіждати. І я так уверен, що і у ребят других також. Просто ми всі вместе зібралися. У кого-то не вийшло, туди проходили медобслідування. У першій зустрічі шоу-турніру з футзалу зійшлися команди з ігрових видів спорту, результатів яких досягаються виключно руками баскетболісти Дніпра і гандболісти хімікотехнологічного університету. Дійсно, незвично було спостерігати за діями гуліверів, хоча, як зізнався Станіслав Тимофеєнко, він 6 років займався футболом, а його наставник, заслужений майстер спорту Вальдемар Асхомічус, мовив, що в таких поєдинках головне не результат, а саме видовище, взяти участь у якому з задоволенням відгукнулися його підопічні. Пригласили, вони сказали, прийдем, тому що вже вони знають, що буде і що їм треба буде робити. Тільки єдине плохо те, що ми вчора вечором грали гру в Ніколаєві і тільки в 6 часов утра повернулися сьогодні додому. Так вони прямо із постелі прийдуть на цей праздник. Це для болельщиків, для наших, для нас. Ну, для них нам нічого не жалко. Тобто, самое главное, щоб їм було хорошо. Тобто, це все-таки рождественські ігри, і саме, щоб їм було весело. Можливо, саме втома і стала на заваді баскетболістам відсвяткувати успіх. Хоча потрібно віддати належне гандболістам, які серйозно підготувалися до матчу і виграли 3-1. Далі, допоки до поєдинку з гандболу готувалися футболісти і баскетболісти, організаторами був проведений конкурс з футболу, переможці якого отримали у подарунок м'ячі від футбольного клубу «Дніпро» з автографами його гравців, троє з яких – Зозуля, Ротань і Селезньов, а також ветерани Павлюченко з Барах – вийшли на майданчик. Звісно, їм дрібним у порівнянні з гуліверами на кшталт Тимофеєнка і компанії було важко боротися вгорі, втім на останній секунді зустрічі футболістам вдалося зрівняти рахунок. Нічия 7-7. Виходить, буде такий неплохо. Вчитывая наш уровень, що ми через раз м'яч ловили. Я після якогось момент Стас і Русик, Русик і Зюзя зі Стасом Тимофеєнком столкнулися. Вони випригують, а вони не достають. Ну що вони зробили? Заключний поєдинок турніру з баскетболу став фінальним, у якому більше того нічия влаштовувала гандболістів, адже в їхньому активі була перемога. Зрештою, футболісти продемонстрували таку зарядженість на перемогу, таку здорову спортивну злість і жадобу боротьби у кожному ігровому епізоді, якої студенти-хіміки певною мірою не очікували. Звісно, зал шалено підтримував Зозулю і компанію, трьочковий кидок якого став практично вирішальним у зустрічі, яка завершилася з витягою команди Романа 10-8. З футболістом було дуже тяжко, тому що вони такі всі збиті, тобто видно їх рівень підготовки просто сам вище. Мені всі подобаються види спорту, і мені подобається і хокей, і баскетбол, і футбол. Тобто, я в дитинстві все це грав, і мені завжди з удовольствием наблюдаю по телевізору за цими видами спорту. Кульмінацією вечора спорту стала його родзинка-новинка – караоке, коли кожна команда під мінусовку виконувала заздалегідь обрану для себе пісню. Так баскетболісти у відповідності до свят затягли «В лісу родилась йолочка». Гандболісти відповіли патріотично-національним хітом «Червона рута». А порвав залу своєрідний гімн Дніпро-арени «Воїни світа», у ході виконання якого співали з футболістами практично усі уболівальники, а найбільш нетерплячі горохом висипали на майданчик. У підсумку, за пісенний конкурс всі три колективи були удостоєні солодких іменних подарунків, після чого віце-президент Федерації баскетболу України і президент баскетбольного клубу «Дніпро» Валерій Кондратів разом з виконавчим директором обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександром Дівбаковим вручили кубки і нагороди за здобутки. Бронзові баскетболістам гандболісти цілий рік будуть тішитися срібними, хоча саме вони нинішнього вважалися фаворитами. А золоті вдруге поспіль у прямому розумінні цього слова вигризли футболісти, які дійсно успіху досягли не числом, а вмінням.
Апофеозом події стало фотографування на загальну світлину на згадку про різдвяні зустрічі 2015, як і бажання знову взяти участь в них та стати свідками подібного свята вже наступного року. Прежде всего, я очень хочу сказать спасибо всем организаторам и всем средствам массовой информации, потому что это настоящая здоровая пропаганда хорошего, здорового образа жизни.